це не біда. Виклич труболап, не зволікай, вони швидко знайдуть, де трісла труба. Трубам дірявим скажи ти гудбай, труболап наш надійний друг. Знайдуть без зусиль, тепло й комфорт повернуться в дім сон. Тепло й комфорт повернуть сон, став хрипким сусід. Ну все. Можно сейчас видео снять, как фонтан снова летит и отправить. Не надо. Не надо фонтан?